Червона мітла. Тату, а хто у ті чужі люди, що наїхали до нашого села? ледь чутно шепотів Василько, смикаючи батька за руку. Бабуня казали, що прилетіли вони на червоній мітлі і вимітатимуть нею наш хліб. Батько мовчав. Навколо було тихо і моторошно. Хлопчик, пам'ятаючи батькове застереження, не наважувався спитати ще раз і собі замовк. Так обминаючи стежки через чагарі і вибалки, дісталися вони старого лісу. Проте і тут треба було пильнувати, бо як і в полі можна натрапити на озброєного сторожа. Береже від народу це народну власність. Василько бачив таких охоронців одразу за селом, де раніше був і їхній наділ, починався колгоспний лан. Якраз біля їхнього колишнього поля височів грубезний дуб. Та то раніше він був просто дубом, що давав перепочинок від спеки натомленим жниварям. Тепер він став сторожовою вежею. Лихи дядьки, що наїхали, бо зна влаштували в зеленому верховіті засідку, з якої спостерігали за полем, чи найде часом хтось збирати недозбирані колоски. Коли ж з'явиться поблизу, чи старий, чи малий починають регочучи, стріляти з рушниць. Світало! Дерева, скинувши останнє листя кислявими руками, торкалися холодного неба. Оце вже і зима. Тихо та якось сумно проговорив батько. Як же ви без мене перезимуєте? А ви не їдьте, тату, озвався Василько. Не можна, сину. Ти ж бачиш, що все лікується. Врожай забрали, та люди кажуть, що буде ще гірше вимітатимуть усе, аби виконати план. А що то за план? Бог його святий знає, тільки чув, що говорять оті активісти Куркуль, давай план державі. А ми хіба куркулі зроду не були, а тепер стали. Де тим куркулям на нашому безземель взятися? Але ж викинули твого дядька Степана, маминого брата з хати, і сказали Куркуль. А той куркуль має десятеро дітей, а сам аж чорний от каторжної роботи. Ет! Батько з серцем вдарив палицею об землю чи є десь правда на світі. Тату. А в школі кажуть, що в колгоспі не буде куркулів і не буде бідних. А хто ж буде? Старці цілий рік працювали люди на той колгосп, заробляли трудодні, що на них обіцяли давати зерно. Де ж той хліб? І з чим зимувати не куркулям і не бідним колгоспникам? Ще й сніг не випав, а колгосниця тітка Одарка бігає позичати в сусідів борошно, бо нема чим дітей годувати. Ех, колгосп, ну от і прийшли. Батько озирнувся, підійшов до дуплястого напівзгорілого згорілого дерева. Ось вона лісова комора. Дивись, бережи її, Василько, у ній наш порятунок. Небагато тут харчів, мішечок пшона і пів мішка гречки. Та як буде, сутужно знадобиться це. Більшого я не міг вигадати, щоб подбати про вас. Хіба ж думалося, що цими мазулястими руками батько гірко сміхнувся. доведеться ховати зароблене? Залишаєшся сину, за старшого, допомагай мамі і піклуйся про сестричок. Василько пригорнувся до батька по щоках в обох текли сльози, чи побачаться ще? Раптом десь хрустнула гілка. Замить знову шурхіт, а далі загавкав собака, почулися голоси. Шукайно тих куркульських злодіїв регіт постріл. Залементував пес іще іще постріли. І на галявині, заходячись, гавкотом опинився головний колгоспний сторож. Чорний, мов тільки на спекла, вовкодав полкан. Василькові здалося, що пес от-от вхопить його за горло і розірве на шматочки. Не пам'ятаючи себе зі страху, він голосно скрикнув Коли отямився, батько тримав його на руках, міцно притиснувши до себе. Просто перед ними стояв сільський активіст Федько, а з ним два широкоплечі, зайди з рушницями, всі троє реготали. Що це ти, Петре, так рано робиш у лісі? Хитро всміхаючись поцікавився Федько і підійшов до дуплястого дерева. У руках активіст тримав довгу металеву палицю з загостреним кінцем щуп. Подейкували, що позичив того щупа Федькові сам дідько, бо не було в селі такої схованки, якої не викрило б його лихозвісне знаряддя. Штрикав ним Федько наосліп під стріху. У копиці торішньої соломи, у купи гною і скрізь знаходив прихований селянами харч. Тепер цей щуп порпав затрушене листям дупло.